Відтепер тернополяни мають змогу подавати міському голові електронні петиції. Якщо ваше звернення впродовж 3 місяців на сайті міської ради підтримують більше 250 тернополян, Сергій Надал повинен його розглянути і впродовж 10 днів дати публічну відповідь на електронну петицію. Зараз на сайті міської ради лише 2 петиції. Тернополяни просять прибрати з велодоріжок малі архітектурні форми та звітувати в режимі онлайн про всі надходження та витрати з бюджету. Електронну петицію в кожне місто України. Таке звернення українці місяць тому зареєстрували на сайті президента. А поки триває збір підписів, міські голови на випередки впроваджують на місцях президентську ініціативу. 8 міст України вже запустили систему місцевих петицій. Завтра список поповнить Тернопіль. З завтрашнього дня входить в дію закон України, який передбачає, що електронна петиція має таку ж саму форму, як звичайне звернення громадян. Тому, починаючи з завтрашнього дня, вже 2 петиції у нас є на сайті, з завтрашнього дня вони почнуть діяти. Це мова йде про те, що коли будь-хто звертається якусь пропозицію, яка набирає понад 250 підписів, воно зобов'язане бути розглянуто на виконавчому комітеті або на сесії Тернопільської міської ради. Щоб подати чи підтримати петицію, потрібно зареєструватися на сайті Тернопільської міської ради. Форма є досить легкою, заповняєте прізвище, ім'я, по батькові, адреса електронної пошти, номер телефону, вам приходить підтвердження, ви його вводите, ви з'являєтесь зареєстрованим учасником даного проекту. Коли ви зареєстровані, у вас є 2 функції. Перша функція – це підтримати вже існуючу петицію, друга – подати власну. З результатом петиції 250+, впродовж 10 днів міський голова повинен її розглянути. Також вже сьогодні жителі обласного центру мають змогу стежити за тим, як і на що витрачають кошти з міського бюджету. Тернопільська міська рада приєдналась до системи електронних закупівель «Прозоро», де підприємці з усієї України в режимі онлайн пропонують свої товари та послуги на відкритому аукціоні. Серед міст ми будемо першим, хто цей проект буде запроваджувати. Значить, мета цього проекту, перше, це ефективне використання коштів місцевого бюджету. Наступне – це максимальна прозорість закупівель. Мова йде про передпороги закупівлі, де здаєте закупівлі товарів, робіт, послуг до 200 тисяч. І товарів, робіт до 200 тисяч і 1,5 мільйона виконання робіт і послуг. Поки що серед найдорожчих позицій від Тернопільської міської ради на відкритому сайті – принтер та сканер на спільну суму 25 тисяч гривень. Період уточнень триває 3 дні, тобто до нас будь-який учасник, ми їх не бачимо. Ми обмінюємося все в електронному режимі, ми з ними не спілкуємося. Він може задати нам будь-яке питання, уточнити параметри закупівлі, отримують відповідь і тоді починається аукціон. Ми також не бачимо участі учасників, хто бере участь в аукціоні, це відбувається абсолютно автоматично. Нам система лише показує того, хто дав найнижчу ціну. Електронні закупівлі через систему «Прозоро» 2 тижні тому запустили і в обласній державній адміністрації. Але як і в день презентації, так і сьогодні в ОДА через онлайн-систему купують лише офісний папір.